Доброго дня, з вами Миколаїв, сьогодні 17 березня 2023 року, сьогодні працюємо в своєму новому садку, висаджуємо однорічні саджанці кизилу на дорощування, є відео на каналі. Потихеньку їх розсаджуємо, висаджуємо. Ну, сьогодні вирішив, так як в цьому садку знаходжуся, зробити собі для запам'ятовування огляд фундуків, які саджалися восени 2022 року від Петра Максютинського. Це в нас свіжа посадочка, тут свіжа була розробка ділянки, хата така розвалена, підготували, висадили садок на плодоношення, на розмноження, побачимо на то, як вони будуть в Миколаївській області у нас рости. Це фундук святковий. Гарний такий саджанець. Ми їх просто на зиму накривали бутилочками, бо у нас тут зайці бігають, курі сусідські. Бігають курі, вони полюбляються. Це теж святковий, трохи менший саджанець, але живий. Почки пішли в ріст. Це в нас саджанець фудкурамі. Полюбляють курі, чогось вже не перший раз сажаємо, і почки однорічних пагонів, так вони на фундуках, вони нижні почки, ну на більш, які більші, то це не страшно, а однорічних були такі випадки, це теж фудкурамі. Саджав я якось 2 роки від одного. Це в нас шедевр. Шедевр. Теж живий. Шедевр. Саджали 2 роки. Це Ламберта червоновисний. Ламберта. Живі почки. Все живе. Два роки саджав від Нік Галак, є такий підписаний в різних місцях, і 2 роки курі з'їдали почки, і вони пропадали. Правда, останній раз, це теж Ламберт, останній раз якось трошки вижили і пішли вони. Це в нас черкеський від Петра Максютинського. Ось яскравий приклад того, що я казав. Трошки пізно закрили. І тут у нас сусідські курі. Є такий прогончик. І сусідські курі з'їли всі нижні почки. Що встигли накрити, лишилися верхні. Так, це у нас черкеський. Це в нас теж черкеський. Ось так він даже кинув. І є світіння. Ми їх потім приберемо. Взагалі плануємо. Плануємо. Так як їх по 2 саджанці. Одного сорту. Я планую їх пригнути так, як я робив з саджанцями Володимира Ленчика в перший рік, так як вони, ось, наприклад, Ламберта має довжину 40 см. Ми його візьмемо
пригнемо. Він в корня кине. Або з нижньої почки. Сильний паросток. А тут у нас получиться укорінені черенки. Так вони будуть не сильні, в перший рік слабенькі. Але був такий у нас опит, як по-російськи сказати. То є великі плюси. Будемо пробувати продовжувати. Ось так. Слава Україні! Ставимо вподобайку і разом до перемоги.